Доброго дня! Я рада вітати вас всіх. Сьогодні ми будемо малювати ось таку чарівну квіточку. Але не саме таку, а подібну. Бо в петриківському розписі кожна квіточка вона не схожа на попередню. І неможливо створити копію. Цієї квітки, вони всі різні. Я закріплюю екранчик. Так. У нас під руками повинен бути листочок, олівчик, фарбочки. І в кінці нам знадобиться піпеточка або ватні палички, або пальчики. Маємо листочок. Тут у нас має народитися чарівна велика квітка. А для того, щоб квіточка народилася, вона на чомусь росте. Тому малюємо таку шикарну гілку. Зараз ще сильніше наведу. Ви не тисніть на олівчик, а я натисну, щоб було вам гарненько на екрані видно. Ось така гілка. Вільним рухом, кого як вийде. Головне, щоб ця гілка займала майже весь простір нашого листочку. Та, нормально, воно ж таке і є, бачиш? А на цю гілку ми одягаємо не маленьку квітку, а досить таку велику. Ось так вільним рухом малюємо коло або овал. У мене воно трішечки овальне вийшло. Так і належить бути квітці. Коло або овал, як вийде. Головне, щоб наша гілочка, вона приблизно посередині. Ми як бусинку, як на мистинку одягаємо на гілочку. Всередині нашої квітки буде така красива серединка і ще одна квітка. А знизу буде бантик, два листочки. Так, один і другий. Так ми зберігаємо рівновагу. В нас зверху велика квітка, десь по обсягу, знизу такі ж повинні бути і листочки. А в нас сьогодні другий день літочка. А літо – це перш за все ягоди, вони вже скоро почнуться. Тому додамо до нашого букетика декілька гілочок смачних ягід. Ось вона буде. І якщо... І дивіться, де є місце. О, у мене є місце. Ось тут. Я додам тут. І ось тут. Це ми займаємо місце під майбутні ягідки.
Для того, щоб нам було легше малювати нашу квітку, ми намалюємо собі такі умовні лінії. Так, розділимо її ось так навпіл. Тут у мене вийшла серединка. Ось так приблизно. І ось так, такий жучок-павучок. Ледь-ледь помітно. Ці лінії нам допоможуть малювати листочки у подальшому. Ледь-ледь помітні, вони повинні, ну то видно тільки вам. Я малюю жирненько, щоб було видно. Весь наш ескіз домальовуйте, хто не встиг, а я розповім, які фарби нам сьогодні знадобляться. Нам, звичайно, знадобиться жовтий. Ось такими, аж вибачте, пані Лілія, наголошу, чим ми забираємо фарби. Ось така. Бачите, ось так хороша ідея. Ой, у нас от два жовтого. Зараз я там жовтий. У кого пустий, будь ласка, жовтий. Пустий, так. Дайте мені. Пустий. Потрібна жовтенька фарба. Ось десь я набираю на лопаточку і вимішувати буду цією ж лопаточкою, не пензлуком, а саме лопаткою. А може лопата? А може лопата? Лопаточки там всі, лопаточки там. А які ще треба? Золотий не вичав. А жовтий який ще треба? Розділи? Так, гарненько витираю лопатку. Дай більше фарби зняти. Потім витираю на серветку. Накриваю фарбочку. Червоний кольор. Кому лопаточку дати? Всіх є? Вже є. Так, час від часу. Мочаю. Нижний блакитний, красний і блакитний. Так, у кого немає червоного, теж піднімайте ручку, у мене синя почти буде. Синя там передає блакитний. Є блакитний у вас? Чи розкажу, як отримати із синього? Блакитний можна ще отримати. Блакитний можна отримати із синього, змішати білий і крапельку синього. Блакитного знадобиться досить багато. Така, от бачите, яка в мене калюшка. Така. Це основний колір нашої квітки.
А додатковий буде фіолетовий. Фіолетового набираємо, ну, зовсім трішечки. Ось так. На кінчику. І перемішую гарненько. А ще зелений. Як же без нього? Зеленого також знадобиться небагато. Це наш також додатковий колір. Колір зеленого листячка. Гарненько розтираю фарби. Це основний. Ось такі фарбочки: жовтий, червоний, зелений, блакитний, фіолетовий. І розпочинаємо з великого пензлика, великого синтетичного пензлика. Ось такий з гострим кінчиком. І, звичайно, з жовтого. Я набираю тільки один жовтий колір і роблю пелюсточку всередині пелюсточки. На одному листочку. І те ж саме на іншому листочку. Роботу ви можете повертати. Це я вже, щоб не збивати вас, так не повертаю. Роботу можна повертати, як вам зручно. Ось така пелюсточка. Це в нас підмальовок. І у квіточці, в середній квіточці, намалюємо пензликом ось такий овальчик. Після цього, після жовтого кольору, гарненько виполіскую пензлик, щоб зовсім-зовсім на ньому фарби не залишили, бо наступною фарбою ми будемо набирати блакитну, і якщо залишиться трішечки жовтий, то в нас вийде зелена квітка, а не блакитна, бо фарба змішається. Тому гарненько виполіскую чистенький пензлик. І набираю на пензлик блакитну фарбу. Ось так, повністю на пензлик. А на сам кінчик зовсім-зовсім трішечки набираю фіолетовий фарбу. Ось так, для перехідного мазочка. Пам'ятаємо, кольори два, а мазочок буде один. І починаємо малювати пелюстки. Раз. Пелюсточка буде з двох мазочків складатися. Два. Кожного разу зверніть увагу, я ось так набираю фарбу.
після для кожного мазочку. Кожна пелюсточка складається з двох мазочків. І так по колу. Нам тут допомагають ті ледь помітні лінії, які я попросила розділити квіточку. Вони задають напрям наших пелюсток. Бо квітка велика, можна й загубитися. А так у нас є лінії направлення, які показують напрям наших мазочків. Ось так я ставлю пензлик. Спочатку веду самим кінчиком, а потім натискаю гарненько на пензлик, і пензлик розкривається. Один мазок. Другий мазок. Середню квіточку поки не чіпаю. Якщо мазочок зривається на кінці, то підмальовувати ось так отут не можна. Ми працюємо, малюємо пелюстку ось одним мазком і другим. Що ж робити, якщо пелюсточка зірвалась десь на серединці? Потрібно вмочити пензлик у водичку, гарненько додати водичку в фарбу, гарненько так розмішати. Тут я вже розмішую обережно пензликом. І провести мазочок поверх знову з самого початку. Тим самим ми перекриємо, якщо в нас мазочок зірвався. Перехідний мазочок, те, що ми набираємо два кольори на квіточку, робить квіточку наряднішою. Я все-таки поверну, бо навіть мені складно не повертати. І домалюю листочки знизу. Якщо б ми малювали одним кольором, квітка б не була такою яскравою. Ну, ось, можна побачити, в мене тут утворилася така як дірочка. Не можна її отак замальовувати, бо загубиться вся структура мазочку. Тому ми малюємо з самого початку мазочок поверх. Я переверну догори дригу, і тут вміщаються ще дві пелюсточки. Ось так.
ось така квіточка на даному етапі у вас повинна бути. Для цього я гарненько виполіскую пензлик, бо буду працювати іншим кольором. І чекаю на вашу готовність. І будемо продовжувати далі малювати нашу чарівненьку квіточку. Так, я дивлюся. Ось так, гарненько. А на кінчик фіолетовий. Зовсім-зовсім трішки. І в центрі нашої квіточки ми намалюємо квітку-цибульку, яку вчилися малювати вже на минулому занятті. О, а перед тим, як ми намалюємо цибульку, я поки що відкладу пензлик. Ми додамо оздоблення. Оздоблення додаємо кошачим пензликом. Що ж це таке оздоблення? Ось так. Я набираю фіолетовий колір контрастний. І додам на кожну пелюсточку кінчиком. Ось такі ніби вусика. Чому саме в такій послідовності? Бо наступним кроком ми будемо малювати цибулинку, і ми ось цей нерівний край ми прикриємо. Зазвичай оздоблення додається вже в кінці роботи, але якщо ми ось так покроково малюємо, коли в нас ось така квітка, тоді оздоблення є одним з етапів роботи всередині. Ось такими швидкими рухами я набираю фарбу, ставлю впевнено руку, і тут вже рухаються тільки пальчики. Ще раз поставила, пальчики намалювала. Оздоблення можна додавати багато. Ну, я додала по три таких вусики на листочок. В даному випадку це буде достатньо. А тепер нарешті червоний колір з фіолетовим я поновлю на пензлику, бо в мене трішечки підсохло. Так. І малюю цибулинку, трішечки находячи на попередній ряд. Роблю ось такий мазочок.
фіолетового на кінчик набираємо зовсім-зовсім крапельку, щоб сильно не затемнити нашу квітку. Ось так. Наступні два мазочки будуть по краю ось цього овалу, тобто нижче. Ось так трішечки находить. Папір не повинен просвічувати. Мазочок находить на попередній. І це в нас буде цибулина. Квітка цибулька. Чому цибулька? Тому що схожа на цибулинку в розрізі. Напевно, петриківська господиня саме коли готувала смачненький борщ, різала цибулю і надихнулася цибулькою в розрізі. Ось і так придумала. Цибулиночок. Цибулинка – це ключова квіточка в петриківському розписі. Без неї не обходиться ні одна мальовка. І ось тут тадам, ніби підкресливши форму цибульки. Знову після червоного гарненько виполіскую пензлик, гарненько вимиваю, бо наступний буде на пензлику жовтий, чистий жовтий. Бачу, дивитися на мене, значить намалювала. Далі вмочаю жовтенький. Жовтенький в мене трішечки став густенький, тому додаю водички і так гарненько пензликом вимішую. А на кінчик набираю зелений, а це буде листя. Не багато, не мало, десь ось так. І впевнено роблю мазок на листочку. Обабіч цього мазочка буде ще один. І ще. Кожного разу я поновлюю фарби на пензлику. Кожного разу для перехідного мазка я вмочаю в жовтий, потім в зелений. Так, робота кропітка, але вона того варта. Жовтий і зелений. А листочок у нас вийшов зелений. І другий листочок
так само. Центральний спочатку роблю. І далі букви. Ось такі два чудові листочки. Ще можна додати маленький листочок. Ось тут. Зелений колір ми не закінчуємо, я додаю на повітрі. Я не робила для нього начерку. Просто дивлюся, що в мене тут не вистачає, тут в мене пусте місце, тому я додав. І ще гарненько для балансу додам згори також листочок. Піймаю, щоб вся квіточка була у кадрі. Можна ще ось тут листочок додати. А там, дивіться, можна додавати ось такі невеличкі листочки. Там, де ви відчуваєте, там, де вам хочеться додати. Після цієї роботи пензлик синтетичний виполіскуємо гарненько і відкладаємо. Сьогодні він нам вже не знадобиться, а знадобиться нам кошачий пензлик. Кошачим пензликом ми будемо робити всю ось цю дрібноту, оздоблення, всю прикрасу петриківського розпису. Те, що робить петриківський розпис в пів... Те, що ми його пізнаємо. Котячий пензлик я зволожую, прибираю зайву вологу на серветку і вмочаю в червоний колір. Червоним кольором я роблю оздоблення листочка. Ось так, тоненько, з самим-самим кінчиком. Обводжу жовтенький язичок у листочка. Ще можна додати ось такий яскравий мазок посередині. А далі на кожний листочок нашого листочка додаю по тоненькому вусику, немовби підкреслюючи форму. І з іншого боку.
саме я роблю із іншим листком. Спочатку форму обводжу. Потім середній мазочок і далі оздоблення. Додаю оздоблення і ось ці маленькі листочки. Ще додаю корону, наші квіточки, просто ставлю відбиточки, крапельки. У мене на палітрі ще трішечки є фіолетового кольору. Фіолетовим кольором я додам трішечки оздоблення нашій цибулці. Ось так також за формою квітки. Маленькі вусики оздоблення, які неначе обводять, підкреслюють форму квітки. У мене на палітрі є зелений. Є зелений і ще трішечки фіолетовий. Я фіолетовим ось так трішечки затемняю зелений колір. Фіолетового в зелений зовсім трішки додаємо. У мене його трішки залишилось. Виходить ось такий темнуватий. Гарненько розтираю, щоб він був рівномірний. В нас у квітці зараз, якщо подивитися, не вистачає найголовнішого. Не вистачає стеблини, яка
на який і росте квітка. Стабильно ми малюємо також кошачим пензликом. Намагаємося зробити одним рухом, але одним рухом, звісно ж, не вийде, бо з тобою надовго. Ось так провела. Переставила руку, щоб не було видно точки з'єднання. Поверну роботу в зручне положення. І на самому кінці висаджую пендлик і роблю ось таку крапельку. В цій квітці у нас досить багато гілочок, тому проводжу ще тоненьку гілочку і меншеньку крапельку. Третю тоненьку. Ось так. Хай буде букетик. А букетик з іншого боку у нас буде гілка. Тут гілка. Зверху ми залишали під гілку всі гілочки, що малювали олівчиком, тепер будемо зеленою фарбою. Трішечки повертаю в зручне положення. Намагаюся, щоб гілочки були тонесенькі, тонесенькі на кінці. Ось така квітка. Файна, красива, але чогось не вистачає. І тут нам на допомогу прийде піпетка, або ватна паличка, або пальчик. Знову знадобиться червона фарба. У мене на палітрі вона закінчилася, тому я ще трішечки додаю, розводжу її. Після кожного разу, коли я беру фарбу з баночки, я завжди так гарненько її розтираю. Це дуже-дуже важливо. Фарба повинна бути однорідної консистенції. Вмочаю так гарненько піпеточку, так потапала її. Якщо пальчик, то подушечка пальчика. Не кінчик, а подушечка. І одягаю смачні ягоди на гілку. Перша ягода велика. Можна навіть ось так ватну паличку покрутити по колу. Друга ягода вже буде менша. І поступово ягідки зменшуються. Такі ж ягоди я одягну ще на одну з тих гілочок, що в мене зараз є на малюнку. Ось сюди.
на ось у гілку також. Я ось так більшу ягоду взяла піпеткою, покрутила, а взагалі для більших ягід у петриківського майстра завжди під рукою є ось такий інструмент – соска. Поки в мене в руках піпетка. Я гарненько витерла її на серветку. Набрала білий колір. Можна зразу вже піпеткою набирати з баночки. Чистенький. І також зроблю ось тут в основі квітки. Крапку. І поряд з нею, ніби підкреслюючи форму, додам ще декілька крапочок, ніби намисто. Ще такі крапочки можна додавати ось сюди, в основу листя, також біленьким кольором. І по контуру декілька крапочок. Повертаємось до нашої кошачки. У ягод завжди будуть такі невеличкі, як плодоніжки, листочки. З одного боку і з другого боку кошачкою. По два листочки кожній ягоді. Менше ягоді, менше листя. І можна навіть ось тут у мене дуже довгий кінчик. І я додала зерняток. З цією гілкою роблю те ж саме. І на кінчик зерняток. І ось тут у мене гілочка ягід. Роблю те ж саме на кінчик зернятки. І до кожної ягодки додаю оздоблення.
Ще можна зернятки оздоблення додати зелененькі і в квітку. Ось так. У нас вже є червоні, ще будуть зелені. А ще травичка. Від кінчика натискаю, трішечки тягну і на кінчик ворочу. Ось тут можна додати від кінчика, протягую і на гостринки виводжу. Такі травиночки називаються ще петушіння, бо схожі на пір'їнки у хвості опівника. Вони можуть бути ось такі товстенькі, а можуть бути і тоненькі. В роботу можна додавати ще зернятка або пірчасте листя, воно називається. Ось у нас тут є гілка, і в основу я додам ось такі каплиночки-зерняточки. Вони поступово будуть зменшуватись. Ось так. І з іншого боку теж саме. Саме перше листочку я натискаю повністю на пензлик, повністю присаджую пензлик на основу. А наступні вже не до кінця натискаю на пензлик. І в кінці вже працює сам кінчик. Додавання тоненьких елементів оздоблення – це така творча робота. Ви дивитесь на свою роботу і дивитесь, що ще можна додати, де ще можна додати ось таких травинок. Травинка не може бути одна, поряд з нею. Обов'язково ще буде якась травиночка або дві. Можна робити ось такі листочки подвійне зернятко. Для того, щоб ягідки були схожі на ягідки, це вже такий фінальний елемент роботи буде, останній. Для того, щоб ягідки були схожі на ягідки, я візьму трішечки, зовсім трішки фіолетового кольору. Візьму олівчик. Вмочаю фіолетовий колір гостреньким носиком. І до ягідки додаю носики. Як бачили, у парічки вони є, у ягідки червоної смородини. До кожної ягідки.
Ось і літочко прийшло, прийшло до нас на мальовку, прийшло до вас, до кожного на мальовку. Я дуже рада всім, хто малював сьогодні зі мною. Я дуже хочу подивитися, які у вас малюночки вийшли, закінчити і зробити фотографію. О, супер! Чудово! Прекрасно! Щоб гарненько бачити. Прекрасна робота. Чудово. Класно. Супер. Сподобалось? Так, я включу вам звук. Так. О. Прекрасно, ви сьогодні молодці. Чудово.